Добрий день, діти! Погляньте, що це лежить у мене на столі? Так, це коровай. Коровай – це великий, красивий, святковий хліб. Його печуть на великі свята, на весілля, на свято врожаю, коли зустрічають гостей або дякують землі за її щедрість. Коровай – це не просто хліб. Це символ достатку, радості, любові та праці людей. Погляньте, який він гарний. Діти, пропоную вам сьогодні намалювати коровай на рушнику. Діти, ось такий гарний малюнок короваю у нас з вами вийшов. Пам'ятайте, коровай – це головний гість на святі, символ праці, любові, доброти. Тому треба завжди шанувати хліб і дякувати тим, хто його вирощує. А мені вже час з вами прощатися. До побачення!